Так, продовження питання про крокви. Як і чим краще зафіксувати наслони крокви у стінах та у балці? Ми фіксуємо тільки кровельними скобами. Дякую за... Я вже якби розповідав, але ж це, господи, це ж новий канал. Тут треба все заново розповідати. Як гарно, як мені повезло, що я знаю два язики. Якщо я вивчу ще англійську, то через 10 років я почну вести канал англійською. Прикиньте, хлопці. Дивіться, коли сильний вітер дує, то тут з'являється розрядження. І воно питається наш дах підняти. Тому виходить так, що ми фіксуємо маурлат шпількою, а до маурлата крокву скобою кровільною. Тобто вона 8-10 мм і забивається у цей маурлат. І виходить так, що коли... Боже мій, ви бачите, хлопці, як треба чаще розмовляти українською. Якщо тиск розрядження питається підняти цю крокву, то наша кровель, скоба, вона починає працювати на розтягнення. Бачите? А вузел, виходить так, що волокна йдуть поперек, і тут, і ось тут, волокна йдуть поперек. Вони гарно працюють теж на розтягнення. Тобто, от з точки зору інженера, от цей вузел геніален. Розумієте? Просто геніален. Тому що все працює і все допомагає один одному. А якщо ви будете ось сюди ставити оцинковані елементики, то виходить так, що, по-перше, сюди треба обов'язково спеціальні гвоздочки, вони дуже міцні, це не саморези, вони товстіше, вони міцніше, обов'язково забиваються. Але якщо ми подивимось на оцей от вузол, тобто лежить наш маурлат, стоїть наша кроква, то виходить так, ось наш куточок оцинкований. І коли ви забиваєте ось тут гвоздочок, бачите, він поперек волокон. Тобто він працює правильно. А коли ви гвоздочок забиваєте ось сюди, то він на висмикнування працює вже вдоль волокон. Все. Тобто він не працює взагалі. А крокву ж ми піднімаємо, підриваємо. Мало того, бачите, що від угла, давайте збільшимо ще оцей уголок оцинкований, ми бачимо з вами гвоздочок ось тут і гвоздочок ось тут. Тобто ми бачимо з вами плечо. Тобто наше зусилля тягне куточок ось сюди, гвоздочок питається тримати ось сюди, і що з нашим куточком ось цим виходить? Та він просто отак от розгинається. І цей наш елемент, він просто... Пардон, підіймається. Ось так. Ось чому я і кажу, що ці куточки – це фуфло. Тому що якщо в проєкті у вас не вказана товщина цього куточка, да, не приведені розрахунки цього куточку, то це вся херня. Тому що коли ми показуємо кровельну скобу, тут це працює так, як треба. Розумієте? То коли куточок, ні хрена, він нормально не працює. Тобто він виконує роль тільки лиш тимчасового елементу. Тобто коли збирається покривля. Десь, щоб щось зафіксувати. Але, наприклад, для того, щоб зафіксувати оцю крокву, наприклад, поки ми ще з вами не зробили ось тут обрішітку, то ми можемо зафіксувати, просто забити гвоздочок один, гвоздочок інший. Все. Це теж тимчасовий кріпеж, котрий теж працює. При тому, коли два гвоздочки, один на зустріч іншому, то вони працюють поперек волокон. Ну, вони працюють на ізгиб,
Ну і трошки на поперек волокон. Ось тому я й кажу, що оці от всі сучасні куточки, в мене був об'єкт, я приїхав, а в мене мій виконроб вирішив прийняти рішення. Зі мною не спілкуюся. Ось і поставив ці куточки. То оце от я показував фото, і мені потім хлопці казали: "А, Олександр Васильович, а у вас от на об'єкті є?" Я казав: "Так, є. Є в мене один такий косяк з цими куточками." То після того об'єкту більше на моїх об'єктах ніде ці куточки ніхто не ставив. Тому що я так порозмовляв з хлопцями, що вони згодні були за свій кошт їх зняти і гроші повернути.